тут стояло два ряда, на берегу стояло. Ось тут стояли два ряди, на березі стояли цих, горобини були, дерева були посаджені, їх вже змило, а до цього ще змило. Кожну весну кожен сильний дощ змиває, берег падає, ось обвали, все падає. Побудувати берегове укріплення мали ще тоді, коли зводили мікрорайон, але не побудували. Тепер ці роботи коштуватимуть місту 16 мільйонів гривень. Цим питанням займалось управління екології департаменту житлово-комунального господарства. Проєкт розроблений. Ми подавали в кінці 2017 року свої пропозиції щодо фінансування зазначеного проєкту, але, мабуть, вони були не прийняті, тому що були другі, скажімо так, пріоритети. Ну, ось так. Проєкт є, можна розробляти і можна виконувати роботи. Треба фінансування. Перед вами проєкт укріплення берегової частини мікрорайону нам шляхом будівництва бун та підпірної стінки. Планується розмістити підпірну стінку по території на Миву та 8 бун. Це частина проєкту, тут 4 буни і на наступній частині також 4 буни. Довжина підпірної стінки – 750 метрів. Її планують встановити лише на тому відрізку берегу, де відбувається розмивання – від Левеневської коси приблизно до адреси вулиця Лазурна, 40. На цій частині південний буг найбільше розмиває берег. Звісно, звернення в депутатській комісії з цього питання стосовно виділення коштів на ці роботи, тобто департамент ЖКГ в цьому напрямку буде працювати. І я вважаю, якщо буде воля, депутатська воля, так би мовити, буде бажання дійсно вирішити цю проблему. Депутати з розумінням поставляться до цієї проблеми, і гроші будуть виділені, і, в принципі, з початку наступного року можна було б почати роботи. Після депутатських комісій проєкт укріплення берегу мають винести на сесію міської ради. Якщо депутати його підтримують, буде оголошено тендер на виконання цих робіт. Якщо ні, то вода буде підходити дедалі ближче до житлових багатоповерхових будинків. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.